Фармадол – таблетки від головного болю. Вітаю вашу родину з гучним призначенням. Віднедавна ваш чоловік Олексій Резніков призначений на посаду міністра оборони України. Як змінилося ваше життя? Життя вашої родини. Я почала вивчати внутрішній туризм України в Україні, тому що спільні поїздки десь за кордон, як то на вихідні, у відпустку там чи ще кудись, вони нам не світять. Йому заборонено виїжджати за кордон за статусом міністра оборони. Мені просто було сказано: ти, якщо хочеш сама, то давай, ти собі не відмовляй, якщо ти хочеш кудись поїхати разом. Я повинна постійно бути тут в максимальній доступності. Як почали ставитися до вас на роботі, тому що ви телеведуча, працюєте на каналі, чи почало якось по-інакшому ставитися до вас ваше керівництво? Звичайно, Олексій вже був міністром до цього, але все ж таки міністр оборони – це посада набагато вагоміша, скажімо так. Вам цікаво, чи вони стали більше боятися? Можливо. Ні, ставлення не змінилося, на щастя. Ті, хто і так хейте, вони продовжують це робити. Ті, хто це сприймав з розумінням, в принципі, так це й роблять. Ні, змін не було. Чи посилилася охорона в країні, де іде вже 7-й рік війна? Посада міністра оборони – це, напевно, найнебезпечніша посада після президента і після прем'єр-міністра. Треба просто знати Олексія. Він настільки позитивно завжди налаштований. Він завжди знайде із кілограму лимону щось, щоб взяти текілу і пити разом, і взяти сіль. Тобто він завжди шукає позитив у всьому. Тобто якщо він налаштований, що все гаразд, так і буде. Цей оптимізм передається мені, я не жартую, я не перебільшую. Сьогодні ми з вами зустрілися на церемонії вручення Best Fashion Awards, де відзначають вітчизняних дизайнерів, хто зараз опікується гардеробом вашого чоловіка, міністра оборони України. До речі, я задумалась, тому що і раніше ніхто не опікувався його стилем. В нього є такий вроджений смак, він такий, в нього особливий, він любить хусточки, він любить шкарпетки різнокольорові, так, він це обожнює, і в принципі він сам непогано одягається. Я можу його там якось коригувати, лише коли мені не подобається краватка з хусточкою. Я кажу: "Давай поміряємо якось інакше, я пропоную". Я кажу: "А як тобі така пропозиція щось змінити? Я не можу сказати, що ти одягнув". Цього року у вас ювілейний рік з Олексієм. Вам виповнилося 35, Олексію 55. Якими подарунками обмінювалися на ювілей? Оскільки Олексій дуже часто у відрядженнях, я знайшла таку штучку, такий браслет від прав дотик. Людина десь далеко знаходиться, взагалі там на іншому там континенті. Ти так доторкнувся до цього браслету, а він там йому передає такі різні вібрації. Тобто я думаю про тебе. Що ви отримали? А, я отримала ось цю каблучку. Дуже гарно. Тут написано, що я тебе кохаю.